Один з тренерів підготовки мобільних бригад в стаціонарних пунктах щеплення, один з регіональних тренерів Запорізької області по підготовці бригад мобільних для вакцинації проти коронавірусу в стаціонарних пунктах щеплення, тобто це первинна ланка. Ми розпочали вчора перший день тренінгу, першого нашого тренінгу. Сьогодні другий день. Ця підготовка здійснюється згідно програми дорожньої карти, згідно спеціальної такої тренінгової програми, яка розрахована на 2 дні, де ми навчаємо медиків, які будуть працювати на стаціонарних пунктах щеплення в амбулаторіях, як сімейних амбулаторіях державних, так і приватних, які мають можливості для вакцинації. Там є спеціальний перелік вимог. Вони є дуже-дуже, скажімо так, такі суворі. І зараз навчається перша група медиків. Перед тим ми пройшли тренінг 18-19 в Києві, де з нами працювали національні тренери. Отримали повний пакет презентацій, які необхідні для навчання. З нами також працює в команді я як педіатр. І ви знаєте, що моя друга спеціальність – це інфекціоніст, і я є спеціалістом з питань вакцинопрофілактики. Також працює сімейний лікар Олександра Шелодяк. Працює медсестра, яка відповідає за питання вакцинації в місті, Ольга Некрасова. І лікар-анестезіолог, яка Наталія Орловська, яка зараз буде безпосередньо навчання з приводу надання допомоги при невідкладних станах, які можуть виникнути дуже рідко. Як правило, невідкладні стани виникають при прийомі медичних препаратів, всіляких уколів, таблеток, але обов'язково йде навчання кожного медичного працівника в плані і надання невідкладної допомоги, якщо раптом така ситуація виникла. Медики навчаються дуже ретельно в плані того, як проводити вакцинацію. Ми зосереджуємося на техніці вакцинації, на митті рук, на одягу, щоб не було зайвого цього камуфляжу, який лякає людей, тому що це дійсно не потрібно. Тобто мають бути чисті руки, мають бути маска, може бути захист волосся, може не бути. Тобто таке усучаснене ставлення до підходу до вакцинації. І зосереджуємося обов'язково на правильній позиції пацієнта, як він, де він знаходиться, на прибиранні зайвих всіляких непотрібних куструбатостей, які виникають, кожен хрестак придумав вакцинувати. Тобто є чіткі правила, вони дуже прості, на пошуку місця ін'єкції, оскільки інколи бачимо вже перші, скажімо так, досвід вакцинації, що, незважаючи на навчання, проведена вакцинація не в дельту, а проведена нижче, звичайно, що у пацієнта є певні свої реакції, які виникли через програмні помилки. Тобто навчаємо цим питанням, якими ми володіємо досить добре, і наші перші, скажімо так, учні, майбутні учасники мобільних бригад, вони демонструють дуже гарні знання, і це дуже-дуже радує. Атмосфера у нас дуже хороша. І що хочу сказати, що так бачимо по Україні, у нас створені одні з найкращих умов для того, щоб наші мобільні бригади готувалися на належному рівні. Тобто ви бачите всі засоби комунікації, медійка, транспортний доступ, можливість транспортної комунікації. І, звичайно, за це є вдячність, тому що дійсно ми як тренери отримуємо задоволення від такого навчання.